Ось так виглядає пересувна казарма. Всередині доволі просторо. Тут є електричество, тут є кондиціонування, тут є вентиляція, тут є підсобне приміщення, тут є нормальний твердий пол. Да, здесь есть тумбочки, лавочки, здесь есть розетки, куди можна положити мобільні телефони і подзарядити їх. Да? Здесь есть телевізор, здесь в перспективі можна повісити там плакати і все остальное, как бы, личні речі розмістити. Тобто здесь є все для повноцінного нормального відпочинку і взагалі времяпровождення личного составу. Так, після першого огляду оцінив пересувну казарму військовослужбовець. Іван каже, жити тут можна з комфортом. Є і водопостачання та каналізації, вентиляція, обігрів взимку та кондиціонування під час спеки. Можна підключитися до генератора чи центру живлення. У зібраному вигляді це приміщення 12-метровий контейнер. Погрузка, розгрузка може осуществляться стандартними способами. Можна крани, можна погрузчики. Є, в общем-то, у нас і спеціальні домкрати, які дозволяють це встановити, в общем, без тяжелої техніки. Для монтажа цієї конструкції потрібно 4 чоловіка. Щоб навчити групу з 4 чоловік працювати з цим контейнером, достатньо одного дня. Такі модульні конструкції можуть бути базою для штабних приміщень, польових шпиталів, складів, кухонь, будь-чого. Компанія-розробник раніше займалася такими конструкціями для цивільних. Тепер співпрацює з Фондом оборони країни та допомагає військовим. Ідея проекту – загальна зміна самої системи дислокації та базування українських військових. Те, що зараз ми бачимо в зоні бойових дій, на самом деле не відповідає нормам і сучасним стандартам, общепринятым в армиях НАТО. В особенности в зоне боевых действий, когда наши солдаты и офицеры находятся в палатках, которые протекают, которые падают, которые совершенно не приспособлены для нормальных условий жизни. Мы именно поэтому совместно с компанией New Ark решили разработать такую систему и предложить Министерству обороны изменить концепцию розміщення і розселення наших військ, в особливості в зоні бойових дій. Протягом місяця планують вирішити питання з Міноборони, каже Павло Хазан. А цей модуль після презентації рушить в зону АТО. Для створення подібних конструкцій використовується серійна збірка. Зараз на Південному машинобудівному заводі Дніпропетровська можуть випускати 5 таких за добу. У перспективі – до сотні. Алевтина Варава, Володимир Позняк. Новини 9 каналу.